Так, знаходимося ми на південному київському вокзалі пасажирський. Така у нас тут ялиночка. І так, Володимир Басалкевич Ігорович зараз буде нам давати інтерв'ю стосовно того, що нас чекає в цій подорожі. Ну, я думаю, що це дуже не дуже коректне питання стосовно інтерв'ю. Те, що нас буде чекати, ви побачите далі у відео. Україно. Так, 7:53. Ми вже під'їжджаємо до Воловця, правильно? Так, да, до Воловця. Як вам було спати в потязі? Дуже погано спати. Чого? Максимально погано. Аргумент. Юлія, виспалися? Мене вже питали. Ні. Та я виспався. Я як досвідчений поїздоподорожувач. У нас идет полностью хребет. Сюда, когда туча заходила, она сыпала снег, сыпала, сыпала, и ниоткуда отсюда не уходила. Тут был первый, один из первых подъемников вообще в Украине. Сначала крючковый, потом бугельный. Так он бугельный застрял на том же развитии, каком было. Але Украина развивается, наша держава. Тому сейчас дуже багато курортів, але Бескид залишився в памяти у всіх людей і залишається тихим, спокійним місцем. Тут нема громкой цивилизации. Тут тихо, камерно, майже нема людей. Ну, місцеві так іноді ходять. Колись, конечно, тут було багато відпочиваючих, зараз дуже мало. Але 30 років я сюди попав, купив собі маленький домик, потім він згорів. Ми відбудували цей будинок собственними руками з участю всіх моїх учнів, які є у мене, і в туристському клубі «Время не ждет». І студентів, хто в той час я преподавав і преподаю зараз в Київському університеті туризму, економіки і права, ну і тому подібне. Тобто це все те, що тут, це зроблено власними руками. Звісно, у нас тут не п'ятизвездочний отель, але нам і не треба, тому що глобально ця поїздка, да і всі поїздки, які ми організовуємо, це поїздки для туристів. Для туристів, яким треба мінімум комфорту, мінімум ціни, але максимум здобутку. Ну, після третьої чарки перекинув карниз. Так. Приїхавши студент, нам відразу практично дали сніданок. Виглядав він приблизно ось так. Так, тут типу бульйончик, курочка, м'ясо, макарошки, цибуля і морква. Вося. Вітання. Значить, ми з цією групою поснідали. Сказали нам збиратися, і ми будемо вирушати до тієї ж гойдалки на горі, якої ми вже були рази три. Ладно, два. Це вже третій буде. Так, практично дійшли ми вже до гойдашки. Приблизно її висота 2-3. Три метри. Три метри. Навіть буде 3 метри. Ну, 3-4 метри. 2 роки назад тут було повне снігу, ми
розгойдували і стрибали з неї. Просто рая до неба долоні, як тягнуться до болі, гарячі долі, то то воському колі. От їла на сніданок, що дарував тобі ранок, що дарував тобі ранок, що дарував тобі ранок. Просто рая до неба долоні, як тягнуться до болі, Yeah. Зараз ми направляємося, мабуть, до джерела. І все. Далі. Що ви знаєте з цього приводу? Я думаю, що ми вже там були неодноразово. Але все, що скільки заходить перший курс, то ми хочемо їм показати це визначне місце верхнього студеного. Дуже рідкісний вид гірського козла. А ну, атлант розправив плечі. А грудь, грудь. Бабізяна. Все, давай, давай. Так виглядає бугільний підйомник, який вже не працює, мабуть, років 5. Ось тут знаходиться будинок, в якому ми минулого року замовляли чани. Далі вже знаходиться бугільний підйомник, який ще працював і, по ідеї, він ще працюючий. Проте, оскільки в нас снігу немає, а тут на горі немає цих снігових пушок, то весь курорт закритий. Ну як курорт? Це село. Курортом його важко назвати. Так що варто приїжджати, я думаю, в Карпати і місця, де немає цих снігових пушок, десь в кінці лютого. Може, навіть на початку весни. Гра трак. Спустилися ми, значить, від Гойдашки, ще були на джереді. Підійшли до магазину, там хтось щось купився, води на щось набрали, я не розумію, навіщо це. І зараз будемо прямувати додому, я так гадаю, на обід. А далі я не знаю, що. В цьому домі не можна не матюкатися, нічого поганого робити. І за кожне порушення треба віджиматися, бьорки робити. 18, 19, 20. Єсть.
Хорош. Відправив на знач Ігор Миколаївич на дуже важливе завдання. Десь там по річці вийти, на гору вилізти. Подивитися, чи на сусідній горі сніг є. Якщо є, то ми маємо завтра там поїхати кататися. Загалом на тому схилі, на який нас посилав Ігор Миколаївич, снігу так і не було. Там, ну, 20% може снігу, і то менше. І кататися там буде неможливо. Ми вирішили піти пройтися трохи далі, оскільки не знаємо, чи це саме те місце, можливо, вище, чи далі на іншому підйомі є сніг. Ми просто в надії, що ми хоч десь будемо кататися. І готові йти будь-куди вже. Так, прийшли ми, значить, ніякого снігу не знайшли. Одразу прийшли на вечерю. Що у нас тут на вечерю? Картопля, морква, м'ясо, цибуля. Це просто пить і будь я. І, коротше, рисовий суп з м'ясом. Все, смачного нам. А, і ще бутерброди такі з паштетом. Ну, хліб з паштетом намазаний. А ти фоб відкрила вже? Відкрив? Офіси в Карпатах відкривають тепер. Добрий ранок. Другого дня у нас ранок. На ранок другого дня ми маємо зробити на сніданок вареники. Ось так вони виглядають. Так. Це із візливати було і всіх тих. Так, на дворі зранку у нас ось така погода. Снігу, як ви бачите, не було. Був лише лютий мороз. Але нам же ж нічого, бо в нас на дворі стоїть духовка. І нам з ним через те тепло. Я прилетів. А мені знімати. Дівушка це все. Ну бачите, це вистачає. Пробувати чи що? Давай. Топчик. До масла залітає, гарно? Та не хоче. Зразу. Та да. Чи не... Насипаєш таку симпатію? Давай, пробуй. Та я п'ю таке. Ну, тісто нормальне, типа, бо да. Ну що, давай, сделай. Ну, я пішо себе гадаю. Вийшли ми з хати, зараз Ігор Миколаївич скаже, куди ми відправляємося. Ми відправляємося на водоспад Шит під... Висота його 14 метрів, дали вчора. Це перепад висоти. А, перепад висоти. Їхати туди приблизно скільки часу? 30-40 хвилин. Запаковуємося. Ранок світає, хмари не замовкають. Я чую.
Ну, Володимир, куди ми підійшли? Ми майже на підході до самого водоспаду Шипіт. Висота його 14 метрів. Зараз декілька хвилин, ми будемо біля нього. Далі ви його побачите. Тут ви можете спостерігати велику кількість різних варьовочків, сувенірчиків, вина, шашлики, санки ось такі. Чувствуєш? Карпати чувствуєш? Піднявся я наверх водоспаду Шипіт. Тут, звісно, все так замерзло, те мокре, те трухляве і, ну так, є частина небезпеки. Більшість групи не захотілося долізти. Я, Вова, Сергій, Ліза, а і ця дівчинка, що там ходить, вона, вроді, теж з нашої групи. Такий в нас обед на Шипіті. О, Шипоті, показати, да? Яке м'ясо їм? Ось таке м'ясо. Ого, порізали його жорстко, звісно. Показати, яке м'ясо їм? Картошечко. Сальцо. Вау. Ковтай зразу. Так. Жарко. Так, прийшли ми, значить, на обід, приїхали з Шипоту. Да, у нас на обід був борщ, вже якого нема, з капустою і дирини. Зараз я знову вам покажу, як Володя їсти. Значить, ну борщ такий обичний борщ, а дирони прям дуже смачні, відчуваються такі нестандартні, як на мене. Я такі ні разу не де схочу не їв. Готовка диронів в лайв-чаті на печі, правильно? Це по вашому рецепту, чи вам сказали, які готували? Ні, це по нашому. Ну все, дівчина з хлопцем чи без приїхала? Без. А хлопця має? Ні. О, ведемо інстаграм, будуть це їх писати. Ну такі от дирони виходять. Вкусно? Так. Елісей, є дівчина? Ні. Чого? Нашого воно мені треба. Лишні розтрати. І вони будуть тобі готові. Так, поки друга група поїхала на Шипіт, у нас тут проводяться курси в'язання вузликів. І ти в'яжеш тут контроль. Я вже наче навчився і молодицю цю прив'язав до столу. Не плотно, звісно, але піде. Получилось? Я дивись, я посередині отут беру. Дивись. Ти найгірший, мій учитель сьогодні. Зато я... Ні. Так. Да. Австрійський вуз, зараз вам покажу. Скажи, заводишся? Так. Потім вода тут, коли ми шукаємо. Кладемо мотузки. Кінці, щоб поряд був. Покручуємо внутрішню сторону один раз і другий раз. І між... Так. А тут у нас має залишитися ось цей отвір. Що воно тебе тут стає? Потім загортаємо. Ти зробив зайвий. Зайвий? Оце? Так. Да, а, бачу. Загортаємо це всередину. Залишаємо. О, так. Потім. Ну там, не кладеш лук, то нам розкажу. Так? Має бути якось так. Зараз і за кінці розтягнули. Робить правила. Це ж були настанови з пішохідного туризму. Його немає, по-моєму, з року
18-го, мабуть. Десь тоді я перестала бігати. Ну от, і тоді з'явився технічний регламент, їх залишило 16 вузлів. Ну не саме, складний для нас який буде. Можу показати тобі останній. Я покажу краще. Найрозповсюдженіший вузол. Добре. Австрійський. Так, це вісімка. Оцей вузол використовується в гірському, пішохідному, місцевому водному туризмі. Ви можете зустріти його на скелодромах, де завгодно. Тому що він зав'язується на кінці мотузки, ну більше за все. Використовується на вусах самостраховки, те, що на системі у вас, да, під страхою. Туди чіпляється карабін. Це найрозповсюдженіший вузол. Яким чином він в'яжеться? Я склала напід. Я буду зараз петлею крутити навколо кінців. Дивіться, я беру петлю в руки і роблю повний оберт до себе, щоб вона вернулася. Угу. А потім цю петлю, що вона у мене на пальцях, вона рука була, я вставляю. Все. І дивіться, перед тим, як затягнути, бачите, вже вісімка виходить. Да. Перед тим, як затягнути, я міняю дві верхні петельки місцями, да, щоб в мене вийшов вузол без помилок. І виходить ось така штука. Да. Будеш ані тут слухати? Давай, давай, да, я слушаю. Серега, слухай Ніго. Виходить мужик на радіо якось. Що це? А в нього питають. Якось такий дикцій попали на радіо. Ваша блат? А він каже, ні, чого блат? Це 100. О. Так, ранок третього дня, на годиннику у нас 9:27. Як завжди, не мають зв'язку, не лайф, не Київстар, не МТС, ні Шодофон. На сніданок нам дівчата приготували, да, Сергій, це я. І Сергій. Да. Я приготувала. Івсянку ось таку. Ось таку гранолу. Так, да, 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 бублики. Це що, хліб з гущенкою чи що? Ні. З маслом? Це гущенка з хлібом. Давай. У нас тут злізує Боспор ночовучий, і зараз ось Ліза буде програвати. Ой, робити бажання. Ігор Миколаївич всіх збирає в кухні. Ось такі. Програла чувачі, виконує бажання. Якось таке дікції попали на радіо. Ваш блат? Він каже, нічого блат, це 100. О, ми давно вже з тобою дружимо. Так, після сніданку всі там позаймалися своїми справами. Частина пішли погуляли. Нам сказали, що о першій годині дня ми поїдемо на плюшки. Одна група. А інша група поїде в 3-й годині дня. Зараз ми, оскільки маємо вільний час, там 2 години чи 3, можемо піднятися на гору. Нам видали ось такі оці тарілочки. Як вони називаються? Льодянки. Льодянки, так. Да. І ми йдемо шукати сніг в гору, щоб хоч десь покататися ним. Цей спуск. Вікно, холодне повітря, щодня відчуваю втрату мого світла. Мотор, звуки автівок замивають сміли платівок. Якщо це по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерло. Ой, перший спуск вам взяти звідси. Та він більше половини дороги і підпихався руками. А тут я взяв іншу висоту трішки, типу ріща. І воно так кайфово, наче й недалеко. Але в спину б'є жорстко. В спину, в жопу. З ними навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ті часи епох, щоб доля знову не завжди звела. Щодня відчуваю втрату мого світла.
Під'їхали ми до бази тюбінгу. Тут також є будиночки на оренду, такі маленькі, якби модульні. Велопарковка навіть є. Тут 100% можна поїсти, там футбольний майданчик невеличкий. Майданчик для волейболу є. Котеджі ще інші. І ось таке невеличке місце для катання дня тюбіка. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки, без турбота зла. Та знову чарує ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Бо ми не є. Так, прийшли ми, значить, славнозвісне кафе Незабудка. Поки в нас ціл накритий приблизно ось так. Компот, салат з буряка, хліб і прибори. Це офіціант сьогодні наш. Диви, де твій брат сидить, на тому коронному місці. Отут, по-моєму, розкарати. Диви, Артем, шеф, шеф. Соловейко, веселий пташко, летів Карпати в рідну сторону. Там побачиш милу, мою чорнобриву, вістку від неї принесі нову. До походу готувався, все якісь дручата підтягав. Чи то кішки, чи котята, місяць знає, як їх звати, я на себе натягав. Рано четвертого дня. Сніданок виглядає приблизно ось так. Пільмішки, майонез, сіль, перець. І виглядає він приблизно так при прийомі їжі. Так, трошки у нас на землю нападав сніжок. Але ми вирішаємо не кататися на лижі, а куди? На озеро Віта, яке насправді не Віта. А як? А як? Розкажіть. Хочовинське. Озеро Хочовинське. Називається Віта комплекс, який там розташований. За скільки кілометрів воно Віта? 6 кілометрів. В яку сторону? Туда. Знову вмив той сон, то журба. Знову в тілі печаль, то твоя. І мокрі долоні униз, в них земля. Донизу прикутий погляд. Знову вмитай сон, то журба. Знову в тілі душа, то твоя. Вийшло загалом так, що всі стежки виявились заметеними. Пішло все трохи не по плану, зараз група вирішує, куди ми підемо. Все ж таки до Віти чи в село, подивимося на якусь церкву 17-го сторіччя і підемо додому в баню. Або Віта, або церква і в баню. Побачимо. We'll be right back.
зрозуміли, ми вибрали не озеро, а ось цю неймовірну церкву. Зараз Юля скаже декілька слів про неї. Це церква Святого Миколая. Це національна пам'ятка, архітектура, національна пам'ятка України. Охороняється законом. Так що датована вона 1804 року. Трошки ми казали, що раніше, але все одно, бачите, досі зберіглася. Ну, вона працююча, правильно? Так, да, але бачите, ми щось тут поки що закрито. Поки що обійдемо, побачимо, чим більше боку. Зараз проведемо вам коротенький рум-тур і подвір'я-тур. Зараз я знаходжуся за будинком, ось так виглядає територія за ним. Тут зразу тече річка, тут туалети, які стоять на дворі. Перепрошую, не туалеті, а убиральня. Тут дрова, тут далі баня. Там далі проходить головна дорога студенного. Гайдочка ось така чудова. Тут відразу попереду сусідський будинок. Ось так виглядає наш будинок, двоповерховий. Завжди на першому поверсі розміщуються студенти, учні. Тут комірка з всякими там лижами, спорядженням, ботами. А на другому поверсі вже завжди розміщуються інструктора. Що ж ти стоїш на тропі? Що ж ти не хочеш йти? Нам треба пісню допіти. Нам треба менше грустити. Знизу кричать поїзда. Прибули ми, значить, на вокзал у Воловці. Ще годину ціло ждати до прибуття потяга. Наступна група, яка... Ну, ми розділилися, одна група однією машиною, друга іншою, зараз має під'їхати. І будемо чекати вже самого потяга ще цілу годину. Сніжний флаг розвив, вивісив старий.